В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 5 жовтня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Вихідні були щедрими на події, у яких брали участь спортсмени з Житомирщини. Розпочнемо з футболу. Команда нашої області розпочала боротьбу за Кубок регіонів Федерації футболу України. У першому матчі 1/8 фіналу наша збірна на виїзді поступилась представникам Чернігівщини 5-0. Плей-офф турніру грається із матчами-відповідями, тож 11 жовтня команди знову зустрінуться між собою. Матч прийматиме центральний стадіон у Бердичеві. Більш приємні новини зі стану України футзальної. Житомиряни у складі ЛТК НБФ НПУ виграли всеукраїнський турнір «Луцьк Оупен Кап». Нагадаю, за кубок змагалися команди екстраліги «Спортлідер Плюс», «Енергія Ураган», «Кардинал» та аматорська збірна Луцьку. Господарі поля, як наслідок, стали аутсайдерами. У матчі за третє місце хмельницький «Спортлідер» переграв рівненський «Кардинал» 3-2. ЛТК НБФ НПУ у фіналі перестріляв львівську «Енергію» 4-2. Жіночий футбол. Бердичівлянка стала чемпіонкою України до 16 років. На турнірі у Скадовську Дарина Олійник зіграла у складі «Пантер» з Умані. У фіналі вони переграли команду дитячо-юнацької спортивної школи з Івано-Франківська 1-0. Загалом представниця Бердичева зіграла в усіх 5 матчах турніру, записавши до індивідуального активу 2 забиті м'ячі. Дарина Олійник також виступає за «Пантеру» у першій лізі чемпіонату України та регулярно викликається до складу збірної України віком до 17 років. Тривають всесвітні ігри серед військовослужбовців у Південній Кореї. Перше золото для України у другий день змагань виборола Наталія Лупу. У бігу на 800 метрів наша спортсменка лишила позаду представницю Білорусі Марину Арзамасову та Ангеліку Людвіку Цихоцьку із Польщі. Серед інших результатів українських спортсменів на іграх у півфінальному забігу на 100 метрів Сергій Смелик став 5-м, Юрій Крімаренко посів 10-те місце у змаганнях зі стрибків у висоту з результатом 2 метри 15 сантиметрів. Бокс. Україна сенсаційно отримала 3-го чемпіона світу у професійному ринзі. Віктор Постол у США бився з Лукасом Матіссе за вакантний титул за версією WBC у першій навпівсередній вазі. Українець нокаутував аргентинця у 10-му раунді, при цьому Постол не мав жодної переваги у першій половині бою. Варто зазначити, що Матіссе вперше за кар'єру програв достроково, а от Віктор Постол виграв вже 28-й бій і лишається непереможним. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!